Чергову перерву у безперервному засіданні ЦВК оголосили до 10 ранку п'ятниці. Водночас там уже опрацювали більше половини оригіналів документів від окружних виборчих комісій. Яка нині ситуація з опрацюванням протоколів та підрахунком голосів, можемо дізнатися у кореспондента п'ятого Сергія Барбу. Він зараз на прямому зв'язку зі студією, перебуває в ЦВК. Сергію, добрий вечір тобі. Які цифри станом на цю годину вже маємо? Доброго вечора. 116 окружних виборчих комісій вже за останні дні привезли до Києва, сюди, до Центру виборчкому, свої протоколи, прозвітували, і лише до деяких із них є певні претензії, в них технічні певні неточності. Ці протоколи, декілька буквально їх було, завертали на доопрацювання, певні корективи мали внести окружні виборчі комісії і повернутися знов сюди до Центру виборчкому. Сьогодні у ЦВК був насичений важкий робочий день, близько 10-ї години ранку розпочалося засідання, завершилося воно ближче до 18-ї. Бачимо практично 8 годин безперервної роботи, заслуховування з тих протоколів, які привезли окружні виборчі комісії. Якщо говорити про ті ОВК, які сьогодні були, то виділяється, зокрема, 51-ша ОВК – це Донеччина із центром у місті Торецьк, зокрема, місцеві тамтешні члени ОВК скаржилися на тиск певний, який відбувався під час підрахунку голосів. Кажуть, що представники певної політичної сили, яка програвала вибори в цьому окрузі, засипали просто їх скаргами. Близько 250 цих скарг вони отримали. Зрештою, жодна із них якесь підґрунтя подальше не мала, тобто ніяких проваджень не порушувалося, підґрунтя для них не було. Але це було доволі складно працювати у такому режимі, кажуть, в окружкомі цьому. На загал, у це ЦВК прогнозують, якщо такий темп довезення цих протоколів збережеться, то ми можемо говорити, що вже до кінця цього тижня вдасться порахувати всі, точніше, опрацювати всі протоколи. Нагадаю, що в Україні 199 окружних виборчих комісій, і кожна із них привозить по два протоколи сюди до ЦВК. Один, який стосується, грубо кажучи, голосування загалом по Україні по списках партійних, інший стосується мажоритарки, обирання там у кожному окрузі окремого депутата. Що говорили, яким був цей день, давайте подивимось. ЦВК ходять зараз такі думки стосовно того, що це потрібно, звичайно, перевірити, що на будь-яких попередніх виборах народних депутатів такого ще не було, щоб комісія працювала, комісія працювала зранку до ночі, до вечора без перерви, але тим не менше, що настільки багато окружних комісій за один день здалося, такого не було. Що 70 комісій, то це 140 протоколів було зачитано сьогодні. Окремі члени окружної виборчої комісії намагались, на мою думку, намагались зірвати строки подання відомостей до Центральної виборчої комісії. Викликались швидкі, викликались поліція безпідставно, складалась чисельна кількість скарг. Щодо електронних даних, то залишилося їх порахувати в менше 0,1%. Все тому, що є певні окремі дільничні виборчі комісії, до протоколів яких є вже претензії ОВК. Тобто така ієрархія. Спочатку ДВК подає свої дані до ОВК, вже потім окружна комісія до Центру виборчкому. І саме отаких декілька дільничних комісій, де є певні неточності у протоколах, і є причиною того, що ми не бачимо поки що 100% підрахунку даних електронних протоколів. Щодо проблемних округів, то спостерігалися такі нюанси певні на деяких округах, є судові позови, щоправда, поки що в процесі вивчення їх, і ЦВК поки не узагальнюють інформацію, скільки таких округів є. Натомість в громадянській мережі «Опора», яка моніторила вибори, називають принаймні 5 округів, де, ймовірно, може відбутися перерахунок голосів. Поки що, наголошую, цю інформацію ЦВК не коментують. На загал, тепер вже ЦВК оголосило перерву у своєму засіданні, і продовжиться це засідання вже з 10 ранку. Завтра очікується також кілька десятків окружних виборчих комісій, які привезуть протоколи сюди до Центру виборчкому. Аню.